Трагічна звістка сколихнула Ужгород. В басейні аквапарку потонув 6-річний хлопчик з Оршавщини. Дитина відпочивала разом з тіткою, незважаючи на те, що в басейні було багато людей, ніхто не помітив, що дитина тоне. Коли ж хлопчика витягнуло з води, вже було пізно. Нині на території басейну проходять слідчі дії. Як з'ясували слідчі Ужгородського відділу поліції, смерть наступила внаслідок утоплення. Хлопчик, 6-річний мешканець села Довгий Іршавського району, відпочивав разом зі своєю тіткою, 37-річною Ужгородкою, в одному із басейнів Ужгорода. Наразі всі обставини і причини цього нещасного випадку встановлюються. У поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України із відміткою «нещасний випадок». Тим часом в соцмережах історія набула широкого розголосу. Жителі висловлюють своє співчуття родині загиблого хлопчика, а ще пишуть, що на території парку немає рятувальників. Де був рятувальник? Якщо це приватний заклад, який надає відповідні послуги за гроші, він повинен подбати про безпеку клієнтів. На бортах басейна должен бути хоча б один надсмотрщик за ситуацією на воді. Чи є в штаті рятувальники, встановить слідство. Тим часом поліцейські звертаються до закарпатців з наступними словами. Хотіло б звернути, щоб не залишали дітей на самоті, не передавали опікунство іншим третім особам, які некомпетентні, неповнолітнім, також дітям неповнолітніх. І також звернення до самих діточок, які хочуть купатися, ходять на водойми. Прохання ніколи не пригати з берега, з інших бортиків, з інших місць у воду, тому що невідомо, як ти попадеш туди, яка там глибина, і що взагалі не лізти, не йти в ту воду, де не знаєш, яка там глибина. Якщо це не визначене місце для купання, будь ласка, не йти туди, тому що не знаємо, який там рівень води і яка течія річки. Після чого не жартувати на воді. Варто знати, якщо людина тоне, вона не кричить. Її рот знаходиться на рівні води, а голова задерта. Голова знаходиться низько у воді. Рухи рук нагадують не грибки, а спроби вхопитися за що-небудь, а погляд не зосереджений на одному предметі, також майже не рухає ногами і знаходиться в вертикальному положенні в воді. Якщо ви спостерігаєте ці ознаки у плаваючого, то у вас є від 20 до 60 секунд, щоб врятувати жертву.